Це спеціальний проект телеканалу «Правда тут». Бути в курсі усіх змін та нововведень в цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтеся анонімно до нас. Це «Медексперт». Наразі усі медичні питання профілактичного характеру намагаються вирішувати дистанційно по телефону або через інтернет. Тож людей у медостановах майже нема. Але при гострих захворюваннях чи невідкладних ситуаціях сімейні лікарі все ж приймають пацієнтів на огляд, а потім скеровують до відповідних спеціалістів. Лікарі працюють у спеціальних захисних костюмах, а перед тим, як оглянути пацієнта, ретельно миють та дезінфікують руки. Але перш ніж потрапити в кабінет на огляд, у пацієнта вимірюють температуру. Якщо вона зависока, то особу скерують у спеціальне приміщення. Її скеровують в кабінет для гарячкуючих хворих, це в окремому коридорі, окремий кабінет, і туди викликається лікар. Там вже ми оглядаємо людину, якщо в неї підвищена температура. Після цього ми знімаємо з себе засоби індивідуального захисту при виході з того кабінету. І скеровуємо людину вже додому або на лікування, самоізоляцію. А якщо є підозра на коронавірус, то хворого відправлять на експрес-тестування. Також в межах пом'якшення карантину дозволили робити щеплення діткам, але чітко по запису в окремі дні та лише в певних кабінетах. І уже з 18 травня, відповідно до рішення міської комісії ТЕБ та НС, львівські поліклініки працюватимуть у штатному режимі. І зараз медики готуються до збільшення кількості пацієнтів. Ми готуємося, враховуючи всі ризики. Ми не можемо дозволити сплеску хвороби знову бути. Спалаху. Ми маємо спалах. Ми не маємо епідемії. Ми не можемо дозволити спалаху бути. Будуть готуватися засоби безпеки. У нас є. Вже давно ми забезпечені, але пацієнтів будемо запрошувати обережно. За словами лікарів, усі відділення для прийому пацієнтів готові. Але робота поліклінік знову ж таки залежить від ситуації зі зростанням захворюваності на коронавірус. Ми внесли це в рішення комісії міської ТБНС, що якщо показник захворюваності в нас буде зростати, або впродовж 3 днів буде знаходитись на відмітці 23% захворілих від кількості проведених аналізів ПЛР, ми будемо приймати рішення щодо обмеження карантинних заходів. З 22 травня планується другий етап пом'якшення карантину, в межах якого також планується відкриття стаціонарних відділень у медзакладах. Недоліки медичної реформи внаслідок недофінансування медзакладів можуть звільнити близько 50 тисяч працівників та закрити понад 300 лікарень. Ця проблема не оминула і Львівщину. За результатами контрактування Національної служби здоров'я України, в нас переважна більшість обласних лікарень отримала фінансування, яке є нижче історичного бюджету. Це пов'язано з тим, що вартість пакетів занизька. Я думаю, що уряд перегляне вартість пакету щодо пацієнта по всіх нозологіях і буде вартість піднята. За словами Максима Козицького, у Львівській області недофінансування третьої ланки становить 800 мільйонів гривень. В зоні найбільшого ризику перебувають Центр легеневого здоров'я, обласна психлікарня, Чорнобильська лікарня та обласна інфекційна лікарня. Якщо ми говоримо про фтизіопульмологічний центр, то це є та мережа, яка найбільше постраждала в процесі контрактування загалом в Україні. На сьогоднішній день, по квітню місяцю, яку ми отримали фінансування з Національної служби здоров'я України, ми отримали 5 мільйонів 300. Тільки фонд заробітної плати в нас становить 8,5 мільйонів. Тобто нам бракує тільки навіть на заробітну плату. Якщо не буде яких змін, ми змушені будемо. У нас на сьогоднішній день повідомлені наші працівники. 467 працівників повідомлені про скорочення з 1 липня. Не краща ситуація і в Чорнобильській лікарні. Цьому медзакладу бракує майже 28 мільйонів гривень, включно із зарплатами медиків. Хіміотерапія проводиться на площу тіла. Не на масу, не на ріст, на площу тіла. Відповідно, не можна. Це є дуже сумне, дуже різноманітне. В когось є ускладнення, в когось нема ускладнень. Такого нема. Але те, що передбачено Національною службою здоров'я України на одного пацієнта по онкології 17 тисяч, це просто абсурд.
Щодо Львівської психіатричної лікарні, то раніше її фінансування становило 12 мільйонів гривень. Сьогодні вона отримала від НСЗУ понад 5 мільйонів, при тому, що лише на зарплати медиків потрібно близько 9 мільйонів гривень. Фінансового ресурсу не стає навіть на поточну виплату заробітної плати. Це при тому, що ми зменшили більше ніж 300 ліжок лікарню і більше 200 людей звільнилося в зв'язку з цими всіма перипетіями, які є в установі. Тому десь маємо труднощі, які треба вирішувати. Психіатрична лікарня, як виявилося, як і в інших лікарнях, що значна кількість медикаментів не включена в пакети надання медичної допомоги, в тарифи. Тобто є лікарні в області, які також отримали контракти на психіатричну допомогу, які не мають цього напрямку діяльності. Тобто я не веду мову зараз про лікарню заклад чи психоневрологічний диспансер, а це центральні районні лікарні, які ніколи не надавали стаціонарної допомоги пацієнтам з цією патологією, яким чином вони отримали такі контракти. Незважаючи на сьогоднішню ситуацію з пандемією вірусу, навіть спеціалізовані медзаклади, які лікують таких хворих, теж недофінансовані. За один пролікований випадок передбачено 4,5 тисячі гривень. Туди входить і заробітна плата медичного працівника, і харчування, і медикаменти, і обстеження, і всі інші. Тому, без сумніву, це просто нереальна цифра. І враховуючи сьогодні цінову політику, і якщо будуть дійсно збільшені заробітні плати медичних працівників, то це 10-15 тисяч – це мінімум. Щоб хоч якось покращити ситуацію з фінансуванням лікарень на Львівщині, додаткові кошти виділяють із обласного бюджету. З обласного бюджету виділено 36 мільйонів гривень, якими дофінансовуються медзаклади. Тобто це є ті проблеми, з якими стикнулись безпосередньо після 1 квітня. Для того, щоб врегулювати проблему недофінансування лікарень, в МОЗ створюють спеціальні експертні групи, які проведуть аналіз кожної лікарні, якій не вистачає коштів. Не тільки тих, котрі дефіцитні, а ті, котрі профіцитні, бо ми маємо вже приклади лікарень. Це не стосується Львівщини, хоча і в Львівській області є кілька таких прикладів незрозумілого для нас зростання фінансування дуже суттєвого, але в інших областях набагато більше таких випадків. Також Ірина Микичак зазначила, що в міністерстві працюють і над підвищенням тарифів для екстреної медицини, лікування інфаркту, інсульту та хворих на COVID-19. У Львові понад 100 медиків захворіли на COVID-19. 56 з них – працівники лікарні швидкої медичної допомоги. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив міський голова Андрій Садовий. І хоча цей медзаклад не є опорним для лікування хворих на коронавірус, але через неї щодня проходить велика кількість пацієнтів. До прикладу, навантаження на хірургію зросло в 3 рази, додає мер Львова. До слова, ще тиждень тому у мерії повідомляли про 49 хворих медиків. Нагадаємо, працівникам лікарень, які захворіли на COVID-19, місто виділяє по 20 тисяч гривень. Платні тести на коронавірус. Їх робитимуть тим, хто не має симптомів недуги і не контактував з хворими, а просто хоче переконатися у тому, що здоровий. Тобто за дослідження за власним бажанням доведеться платити. Для всіх інших така процедура буде безкоштовною. Зокрема, задарма лабораторно тестуватимуть людей з симптомами коронавірусу. Тих, хто контактував з хворими на COVID-19. Медиків, які працюють з такими хворими, поліцейських і нацгвардійців та хворих на пневмонію. Незалежно від перебігу хвороби чи симптоматики. Підвищення зарплат медикам. З 1 липня МОЗ планує до 50% збільшити виплати лікарям. За словами міністра охорони здоров'я Максима Степанова, для цього необхідно 11 мільярдів гривень. Додамо також, що на засіданні Верховної Ради прийняли законопроект, за яким прирівняли померлих від COVID-19 медиків до учасників бойових дій. Тому сім'ї померлих лікарів зможуть отримати 1,5 мільйона гривень страхових виплат та користуватися пільгами. Якщо для когось милуватись цвітом і вдихати аромат весняних дерев або квітів задоволення, то для інших це повна катастрофа. Мова про алергіків, адже якраз настав час для загострення їхньої хронічної недуги. Алергія з'являється на різноманітні пилки. В першу чергу пилки дерев і пилки кущів. Коли імунна система організму помилково сприймає пилок як небезпечну речовину, вона починає виробляти антитіла. Вони атакують алергени, що призводить до вироблення гістаміну. Потрапляючи в кров, він провокує ознаки алергії. В першу чергу, коли ми говоримо про алергічні респіраторні прояви,
Має місце виражена закладеність носа, часте чихання не 2-3 рази, а до 20-30 разів, ну так банально кажучи. Наступне – це є сфербіж слизової носа, сфербіж слизової очей. Це є виражений набряк, першіння хронічне в горлі, відсутність температурної реакції. Якщо ж температура все-таки присутня, то, скоріш за все, це можуть бути прояви застуди. Варто зазначити, що нині в пандемії коронавірусної інфекції маска захищає не лише від вірусів, але й від алергенів. Прикриваючи носові ходи і вуста маскою, ми зменшуємо попадання пилків. Тим більше, що пилки, вони набагато більші за розміром, ніж віруси. Та зустрітись з алергенами можна не лише на вулиці. Вдома алергікам можуть загрожувати пилові кліщі. Порохових кліщів є достатньо, їх багато, їх біля зараз 80 видів виділяють з цих кліщів. І вони, звичайно, алергізують організм і теж створюють відчуття закладеності носа, сльозотечіння. Ну, навіть затруднене дихання може бути. Можуть бути прояви шкірних різноманітних ушкоджень такого алергічного характеру. Коли є тепло і волого, то для них дуже комфортні умови. І можуть тоді загострюватися такі захворювання в людей, як алергічний рініт або бронхіальна астма. Тобто в кого ці захворювання спровоковані, скажімо, власне, кліщами, люди можуть мати в цей період загострення захворювань. Щоб позбутись алергенів, лікарі рекомендують частіше робити вологе прибирання та забрати пилозбірника, зокрема килими, іграшки та інші речі, на які може осідати пил. Є специфічна діагностика алергічних захворювань. Вона є така інвітро і інвіво. Тобто в пробірці ми можемо визначити, до чого людина має алергію. Або на шкірі можемо визначити, проводячи так звані прік-тести, що дає нам можливість чітко відрізнити алергічний характер нежиті чи інфекційний. Спершу лікування алергії буде лише симптоматичним. Зробити алергопроби можна буде лише після закінчення періоду цвітіння. В жовтні треба приходити на обстеження, не забути, тому що під час цвіту обстеження на алергію робити не можна. І, власне, в жовтні люди мають звертатися до нас на діагностику, а відповідно потім і на лікування алергенами. Якщо в період цвітіння вам доводиться перебувати на вулиці, то після повернення додому спеціалісти радять промити водою очі та ніс. А щоб алергія вам не надокучала, не забувайте перед кожним сезоном звертатися до алерголога, який допоможе уникнути неприємних симптомів.